Сьогодні ми поговоримо про п'ятий HTML. Що там нового додавалось, що потрібно використовувати, які там нові можливості, трошки розкажу. І давайте домовимось, по ходу, як я буду розказувати, ви там, якщо виникнуть якісь питання, ви передавайте, ну, перебувайте мене і запитуйте. Окей. Ну, я хочу розказати трохи про відмінності від четвертого HTML. Ну, про нові можливості, які там нові теги з'явилися, про, ну, семантичні теги, про атрибути. Там багато додавалось з формами. Також про drag-and-drop, геолокація, веб-воркери, canvas, offline applications і тому подібне. Отже, HTML5, він, на відміну від, отже, це новий стандарт. І він покликаний, ну, для створення веб-аплікацій, мультимедійних, для створення мультимедійних веб-аплікацій, тобто там додано багато нових можливостей, і нам тепер не потрібно використовувати інші сторонні бібліотеки, щоб добитися цього функціоналу. Тут в мене є слайд, як це було раніше і як зараз не потрібно робити. Отже, зараз goodbye div-sub. Тобто зараз не потрібно все робити дівками і проставляти айдішки, щоб зрозуміти якийсь смисл якихось певних елементів на сторінці. Тобто зараз з'явилися нові елементи, і їх потрібно використовувати, і тим більше воно впливає на пошукові системи. Добавилось, ну, як я вже сказав, не потрібно використовувати для векторної графіки. У нас є нові елементи. Можемо використовувати Canvas. В 5 HTML встроєний SVG формат. Ми можемо встроювати для опису якихось векторних зображень. Нам зараз не потрібно там Flash використовувати там, чи VML встроювати їх в HTML. Також додавалось з кешем. Тепер ми можемо використовувати. Ну, п'ятий стандарт він передбачає local storage, session storage. Може відкрити браузер. Так. Якщо ми перейдемо. Тут додавалось, ми можемо зберігати якісь дані на клієнті, відповідному сторечі, там local storage, session storage. Також в нас є майже повноцінний WebSQL storage. І також окремий storage для application cache, воно ж offline application. Ну, я розкажу це пізніше, коли дійдемо до цього. Так. Також дуже зручна фіча додавалась на рахунок геолокації. Ми тепер, ну, не потрібно використовувати, як тут пише, third-party libraries, щоб цього добитися, щоб визначити якесь місце знаходження. Ну, я це також більш детально розкажу, коли ми до цього дійдемо. Також, як всім відомо, JavaScript він виконується в одному потоці. В п'ятому HTML додавалось новий функціонал WebWorker. Це, ну, я також це більш детально розкажу, коли ми до цього дійдемо. Ну і також я вже говорив, що з формами там додавалось багато нових можливостей. Тобто зараз не обов'язково підключати, до прикладу, jQuery UI, щоб ми побачили якісь, наприклад, з інпута, щось типу віджета, щоб вибрати якийсь колір або,
Ну, для роботи з інпутами. Ну, я також це більш детально розкажу по ходу, як ми будемо це розбирати. П'ятому HTML з'явився новий доктайп Declaration. І як я читав це, ну, в четвертому версії 4.0.1 нам потрібно було вказувати document type definition, оскільки четвертий HTML він був стандартом, він основувався на S, був частиною SGML, це стандарт Generalized Markup Language. П'ятий, де потрібно було вказати цей document type definition, зараз нам цього не потрібно, оскільки п'ятий HTML це повністю новий стандарт. Нам достатньо оголосити його, так як тут вказано, кілька строчок. Також в нас відбулися зміни в метатегу. Нам не потрібно зараз вказувати HTTP equiv, тобто content type. Нам достатньо вказати, ну, кодування. Ми можемо задати відоме кодування декількома способами. Ну, правильно це робити з заголовком за сервера відправляти, але однак ми можемо ще вказати в HTML-ці. Також, ну, потрібно використовувати метатеги для опису якихось, якихось ключових моментів. Це може бути про автора, це якийсь опис, якісь ключові слова. Ну, це більше для розвитку сайту в інтернеті. Також я слід сказати, я тут не додавав, ми можемо використовувати метатег і контролювати viewport на різних девайсах. Тобто тепер розробник може сам показувати, як виглядатиме. Ну, тобто, наприклад, задати, я можу швидко нагуглити, щоб було більш зрозуміло. Таким чином, тобто тут вказується, ну, задається тег мета, name, атрибути viewport і контент. Оця строчка нам показує, що ширина нашого вікна повинна дорівнювати ширині браузера. І ця строчка, ну, це по дефолту, коли тільки загружається сторінка, щоб відбувався initial zoom level 1. Тут можна побачити приклад, як це виглядатиме без цього тегу, без цієї строчки на девайсах. Так, окей. Також зміни відбулися, ну, такі мінорні, я б сказав, зараз не потрібно вказувати, не обов'язково вказувати type достатньо, якщо ми підключаємо якийсь скрипт, вказати атрибут source і шлях до скрипта, і так само зі стилями. Не потрібно вказувати, що там type це там текст CSS чи JavaScript. Також є можливість, я тут написав to items one link, тобто і більш наглядно, ну, раніше, щоб, навіть я покажу, у мене є заготовка. Ми можемо огорнути елементи, які нам потрібно в одну ссылку, як тут, і у нас буде, і це буде рахуватися як окремі елементи, тобто це можна побачити, от коли наводити курсор, що ось тут у нас типу є якась відстань,
Раніше в четвертому HTML нам потрібно було кожен елемент огортати в лінку, щоб добитись такого ефекту. Окей, як я вже говорив, в п'ятому HTML додавалось ряд нових тегів, які рекомендовано використовувати. Їх там досить багато, однак я покажу такі, які підтримуються багатьма браузерами і які рекомендуються використовувати. Так. Закрию. Почнемо з тегу. Ми можемо. Часто буває на сайті у нас є якась абревіатура, і невідомо, що вона означає. Можна просто огорнути цю абревіатуру в тег. Тут трошки більше. І абр. І в тайтлі просто написати опис. І пізніше при наведенні ми побачимо опис цієї абревіатури. Так. Також для цитат можна використовувати, додався новий тег. Якихось, ну, взагалі їх є два, для яких ми можемо, щоб виділити якісь цитати. Якщо це якийсь блок великого тексту, можна використовувати блок quote, тег і атрибут сайт, ми можемо вказати посилання, звідки ця цитата була, звідки ми взяли її. Ну, воно виглядає так. Зі стилів тут просто додається якийсь там padding. І так. І Q. Це також, якщо нам потрібно якусь цитату вставити в текст, ми можемо просто огорнути якийсь кусок тексту в цей тег і вказати в атрибуті сайт посилання, звідки ми його взяли. Також у нас є тег-код. Підтримується він всіма браузерами. Ну, єдине, що тут можна сказати про цей тег, що він просто, якщо подивитись цей, то він задає просто font family monospace. Тобто тут може використовуватися для виділення якогось коду. Ну, єдине, що він тут просто font family міняє і все. Також в нас є тег pre. Я відкрию. Він, на відміну від код, цей тег, він підтримує, ну, коли ми в HTML, я так кажу, тобто всі переноси строк у нас будуть відображатися, і всі пробіли, які ми будемо ставити, воно буде показуватись як в сорсах. Також буває зручно, щоб для якогось там коду. Також додавались нові теги. Буває, нам потрібно якийсь текст, щоб він був там, наприклад, ми його видалили, пізніше вставили, додавалися два нових тега, це є del і insert. Коли ми огортаємо якийсь текст, в них просто додаваємо з такого ефекту закресленого тексту і insert.
що, типу, ну, ми оставляємо новий. Також я забув сказати, на рахунок підтримки тегів є дуже хороший сайт, де ми можемо перевірити підтримку якихось елементів, якихось фіч в браузері. Називається Can I Use. Тобто ми можемо ввести сюди будь-який тег і подивитись на підтримку його в браузерах. Як бачимо, наприклад, TechDel. Він підтримується всіма браузерами, окрім Opera Mini. Окей. Також у нас є тег Details. Зразу скажу, що він не працює в IE. Ну, його перевірку також можна перевірити. Я пізніше покажу спосіб, як ми можемо перевірити підтримку за допомогою бібліотеки. Якщо, наприклад, браузер не підтримує якийсь певний функціонал, ми просто можемо підключити якийсь додатковий віджит, щоб добитися такої поведінки. Цей тег, отже, тут нормально видно. Отже, в нас є тег, нас потрібно вказати якесь summary. Це те, що ми побачимо тут. І під низом вмістиме тегу details, воно буде скрите. І при кліку ми можемо добитись такої поведінки, що воно розгортається і ми будемо його бачити. Також є нові теги, буває для опису якихось зображень, наприклад, як ось тут, коли в нас є якийсь імідж і нам потрібно там його відписати, то досить зручно передбачено стандартом 5-го HTML використовувати тег фігури, і в ньому caption додати якийсь опис. Підтримується він всіма браузерами, починаючи з IE9. Окей. Також буває, що нам потрібно виділити, коли ми шукаємо якийсь текст, ми хочемо підсвітити його. Можна використовувати тег mark. Він задає такий специфічний стиль. Ну, його в CSS можна міняти. Також тег source додався в п'ятому HTML. Він використовується, я відкрию, коли у нас є, ну, він використовується з аудіо, з відео, оскільки в п'ятому HTML додавалась можливість браузеру підключати якісь відео, аудіо і TechSource, і не всі браузери підтримують якісь інші формати. Ну, я це розкажу пізніше, коли ми розглянемо більш детально аудіо і відео. І в тегу Source, якщо подивитись, браузер, він буде по порядку
Ну, тут вказується source до файлу і mime type. І він буде по порядку дивитись. Спочатку пробувати MP3. Якщо MP3 не підтримується, він буде йти далі і дивитись ODG формат. Якщо ж ODG не підтримується, то ми просто побачимо message Browser doesn't support audio. Ну, я це більш детально розкажу пізніше. Окей, як я вже говорив, в п'ятому HTML у нас є підтримка аудіо і відео без використання якихось допоміжних сторонніх плагінчиків, як флеш. За допомогою нових тегів аудіо-відео, як я вже говорив, не всі браузери підтримують якісь формати. Якісь браузери підтримує, наприклад, MP3, як можна подивитись, підтримують всі браузери. WAV-формати, наприклад, IE не підтримує, OGG також IE не підтримує. Як я говорив раніше, для цього слід використовувати TechSource, а не вказувати в аудіо просто атрибути серце і шлях до файлу. Мене є кілька прикладів. Приклад аудіо. Отже, у нас є ось тут. Я просто вказав атрибут source і вказав шлях до файлу. Ну, якщо б браузер не підтримував MP3, то ми просто побачили посилання лінку, що браузер не підтримує цей формат. Також є це того аудіо, є ряд атрибутів, які ми можемо передавати для контролю. Є autoplay, controls, щоб ми побачили ці всі кнопки. Loop, muted, source. Наступний приклад показує, як ми можемо контролювати поведінку якогось елементу з JavaScript. Якщо перейти на джерело сторінки, можемо побачити, що у нас є якийсь аудіо-елемент з ID-шкою. В нього вказані шляхи до файлів, аудіо-файлів. І у нас є просто батон окремий, де ми його вибираємо і на клік вибираємо цей аудіо-елемент і можемо його контролювати там. Якщо він, наприклад, на паузі, то play. Ну і відповідно пауз. Також, якщо, до прикладу, я вже говорив, в аудіо того є ряд атрибутів, якщо забрати controls, ми не побачимо його. У нас буде тільки кнопка. Лайстат. Наступний приклад показує API самого аудіо елемента. Як ми можемо подивитись, чи може браузер програвати цей чи інший тип, ну, формат. Для цього в нас в аудіо в цьому елементі можна викликати функцію canPlayType, передати сюди mimeType, і тоді ми побачимо, чи підтримується програвання браузером цього формату чи ні. Зараз, ну, він повертає строку probably. Тобто це означає, що формат підтримується.
І тут в мене є приклад відео. Як ми можемо вставляти якісь відеоконтент в сторінку. Для цього в елемент відео ми в елементі source прописуємо шлях до того чи іншого файлу. І також можемо задати ряд атрибутів, наприклад, постер. Це картинка, яка буде відображатись як постер на проігрителі. Controls для відображення контролів. Ну, якщо запустити. Можемо побачити, що це працює. Можна подивитись на підтримку аудіоелементів. Що вони підтримуються з IE 11 і не підтримуються в опері-міні. Однак я пізніше покажу, як це можна перевірити і використовувати далі. Окей. Також в п'ятому HTML додавалися якісь семантичні теги, які слід використовувати. Тобто, як я вже говорив, не потрібно зараз робити дівки і ID-шки їм додавати і прописувати. Ну, і тому що більш семантично правильно використовувати такі елементи, як там nav, section, article, site, footer. І також, як я читав, воно впливає на пошукові системи. Тобто, якщо у нас є навігація, а ми прописуємо в Google якусь там фразу, то пошукова система вона просто може ігнорувати якісь елементи в нашій навігації і здійснювати пошук по article section. У мене тут є приклад. Я знайшов в інтернеті верстка сайту. Для хедерів потрібно використовувати елемент header, їх може бути кілька на сторінці, тобто не обов'язково це головний хедер і все. Якщо в нас є якась стаття, і це хедер статті, можна обгорнути в тег хедер. І також nav він використовується для якихось навігацій. Text section використовується для виділення якихось секцій. У нас в даному випадку є дві секції. TechSite використовується для якогось блоку, який повинен бути з боку сторінки, і в ньому якийсь додатковий контент. Ну і футер. Тобто, як ми бачимо, тут немає дівок і, як було раніше, не зрозуміло, який елемент за що відповідає. Тобто, це більш спрощено для розробника орієнтуватись в сайті. Однак, дівки, вони залишилися, їх також слід використовувати. Якщо ми, звичайно, не можемо замінити їх якимось елементом, який призначений для того чи іншого функціоналу. Так. Також в п'ятому HTML додавалось ряд нових атрибутів, досить зручних. Про які варто сказати.
Тепер, наприклад, коли нам потрібно відредагувати якісь, у нас є якась дівка. Краще викажу так. Отже, у нас є якась стаття, і ми хочемо відредагувати її. Ми просто можемо задати атрибут content editable, як в true, і тоді в нас з'являється можливість редагувати текст в дівці, чи це може бути тег-артикл, будь-де. Ну, пізніше JavaScript ми можемо витягнути вместимо цих елементів. Також додавалось досить цікавий елемент, атрибут, точніше, контекст меню, однак він працює тільки в Mozilla. То я відкрию. Тобто, у нас є якась дівка, і при кліку правою кнопкою на ній ми можемо побачити контекст меню з якимись айтемами, які будуть відображатися ось тут. І виконувати якусь прикліку, наприклад, виконувати якусь дію. Я покажу, в Chrome на даний час це не підтримується, підтримка тільки в Firefox. Наприклад, коли ми клікаємо, у нас додавалось два нових айтеми в контексту меню. І, наприклад, при кліку на Google ми переходимо на іншу сторінку. Також досить цікаво. Також атрибут дата. Нерідко буває, що все відкриє. Нерідко буває, що нам потрібно підв'язати якісь додаткові дані до елементів. І щоб сторінка пройшла валідацію і щоб ми могли з ними нормально працювати, ми можемо їх пізніше витягнути, ну, просто в дата атрибут з префіксом data включити якийсь певний контекст, контент, який нам потрібен, і пізніше просто їх витягувати. Їх можна витягнути, просто вибравши елемент і за допомогою property dataset або через атрибут, для прикладу data description, вказавши. В консольці є. Датасет нам просто повертає на елементі об'єкт з відповідними айтемами. І через getAttribute ми просто витягуємо текст з відповідного атрибуту. Ну і клас hidden, атрибут hidden, точніше, якщо нам просто потрібно сховати якийсь елемент, не обов'язково лісти в CSS і представляти йому style display name, це можна добитись просто атрибутом hidden на елементі. Якщо подивитись, воно просто представляє тому чи іншому елементу display name. Також, як я вже говорив, багато чого додавалось з формами. Багато нові можливості додавалось з інпутами. Наприклад, якийсь color picker. Ми просто можемо прописати input type color. І якщо браузер підтримує його, ми можемо просто вибрати, ну, не підключаючи сторонніх якихось плагінчиків, використовувати встроєний функціонал браузера. Ну, в Chrome на даний час він виглядає так, якщо ми його виберемо. Так.
Ну, мало би в консольку виводити. Сьогодні там наміняв. Ну, тобто ми можемо витягнути JavaScript-ом відповідний колір value через value property. Я пізніше покажу, як подивитись, перевірити підтримку того чи іншого тайпу. Також state і date time додавались нові можливості. Можемо казати type date time. Це зараз input з тайпом date time він підтримується наразі тільки працює тільки в опері, але це не проблема перевірити за допомогою одної бібліотеки, про яку я розкажу трошки пізніше. Також нові тайпи додавались months для вибору місяця, date. І досить зручно, тому що ми тут можемо вказати якусь валідацію, якийсь range з мінімум, максимум. Ну от в хромі. Це просто встроєний функціонал. Також time. Буває досить зручно. Також type email, я думаю, це всім відомо. Також наприклад, якщо ми вбиваємо тут якийсь email і пробуємо відправляти, це також додає валідацію на цей input, то ми не зможемо відправити. Я пізніше покажу, як з допомогою атрибути можна відключати встроєну валідацію браузерів. Ну і також як я тут вказав, на деяких смартфонах чи інших девайсах, коли ми використовуємо той чи інший тайп, може додаватись на клавіатурі якісь додаткова кнопка. Ще у нас є форма number. Тобто ми можемо вказати, ну тут також досить зручно, тому що вказавши type number, ми можемо певним чином просто валідувати його, вказувати якийсь step, якусь валідацію без JavaScript, тільки HTML. Наприклад, 5. Воно спрацює валідацією, воно не відправить дані. Також range. Type range. Браузерах він виглядає як такий повзунок, який можна використовувати десь в якихось фільтрах. Можемо задати певні параметри. Також я пізніше, як я вже сказав, покажу, якщо, наприклад, не підтримується браузером, як просто підключити сторонній плагінчик досить просто. Також Type Search для пошуку якогось тексту. Ну, досить зручно підтримується він самим браузером, його досить зручно використовувати, коли ми, наприклад, шукаємо якийсь текст. Ну, тут появляється такий хрестик, де ми можемо просто очистити його. Ну і URL, якщо у нас є якийсь input, де потрібно вказати, ми хочемо вказати якусь URL адресу, input з тайпом URL, він додає додаткову валідацію і він не дозволить відправити нам дані,
Якщо в інпуті не вказаний URL, то нам потрібно вказати валідну URL. І кілька атрибутів, пов'язаних з формами, я хочу показати. Можливо, це щось буде нове, досить цікавих. Наприклад, атрибут autocomplete. У нас є два інпути. Якщо ми вкажемо autocomplete як off, у нас виключиться заповнення. Ну, я це зараз покажу на прикладі. Якщо вказати. Якщо ми, наприклад, пізніше перейдемо на якусь іншу сторінку, редірект нас, наприклад, на Google і повернемось назад, то де виключений автокомпліт, у нас це поле буде очищатись при поверненні на цю сторінку. Автофокус атрибут, який дозволяє при завантаженні сторінки автоматично ставити фокус на тому чи іншому інпуті. Бачимо. Також буває, що в нас є якась форма, і в нас є інпут за межами цієї форми. І нам потрібно на submit, на відправку цієї форми відправляти також дані з цього інпуту. Ми можемо просто підв'язати цей інпут, додавши атрибут form і по ID-сі цієї форми. Якщо там, наприклад, вбити якісь дані. При submit get запитом можна побачити, що дані будуть відправлятися з двох інпутів. Якщо в нас є така необхідність. Атрибут FormAction використовується, наприклад, якщо нам потрібно submit, відправити дані на по якомусь іншому адресу. Не в, наприклад, як тут, не в корінь get запитом. На якусь іншу сторінку зробити redirect get запитом, то можна використовувати атрибут FormAction, просто вказати шлях, куди відправляти запит. Атрибут list використовується в парі з тегом dataList. Буває досить зручно, наприклад, коли в нас є на сайті пошук з якимись там предефайнутими елементами, якось тут можна вибрати з існуючих. І якщо також ми будемо писати, воно буде висвічувати в випадайці текст, який ми тут набираємо. Його використовувати в нас нам потрібно атрибут list якогось інпута, вказати ID-шку dataList. Із опшенів ми можемо вибрати якісь value. Ну, як я тут вказав, вона підтримується в Е9 і раніших версіях. І в Safari. Однак поведінку можна замалювати, я пізніше покажу як. Атрибут multiple, я думаю, всім відомий. Однак, ну, покажу, хто не знає. Якщо в нас є input з типом файл, і ми хочемо вибрати кілька файлів, щоб пізніше їх завантажити на сервер. Цього можна добавитись
добитись просто вказавши атрибут multiple в input. Також NoValidate атрибут, який використовується, можна використовувати його на інпуті або на формі, він відключає стандартну валідацію браузера. Використовується для прикладу в Angular, оскільки там в ньому є встроєна валідація фреймворку, і щоб відключити браузера і, наприклад, валідувати самим Angular фреймворком ті чи інші компоненти, можна використовувати цей атрибут. Можу показати. У нас є якийсь input з типом email. І, наприклад, якщо ми вб'ємо тут якісь там дані і пробуємо надіслати, він дозволяє нам відправити дані з цього поля. Хоча у нас тут type email, і якщо забрати цей атрибут, ми тоді не зможемо так просто відправити його, не вказавши правильний email-адрес. Атрибут pattern також зручно використовувати на інпутах, якщо ми хочемо зробити якусь просту валідацію. В ньому вказується регулярка, яка буде спрацьовувати на тому полі, і відповідно ми не зможемо відправити, засабмітити це поле, якщо наш текст не буде співпадати з цією регуляркою, яка вказана тут. Швидко покажу. Тобто, якщо ми вкажемо текст, браузер нам не дозволить. Ми побачимо підказку. Виберіть потрібний формат. Також атрибути, думаю, це всім відомо, однак все ж таки я скажу, нагадаю про них. На інпуті атрибут required, що поле повинно містити якісь дані. Ну і placeholder це з якимось предефайнутим текстом в інпуті. Якщо немає ніяких даних, то стандартна валідація браузера він не дозволить мені відправити форму. Окей. Також я додав тут скріншот з підтримкою браузерів тих чи інших input type-ів. Як бачимо, вони досить добре підтримуються. Підтримується Firefox, Safari, тобто можна і потрібно використовувати. Наприклад, текст, password, type, тобто підтримується всіма браузерами. Ну і атрибути. Це буде в презентації, пізніше розширю. Можна доподивитися. Як я вже говорив, без проблем це можна перевірити на сайті. Досить зручний сайт. Can I use con? І ми можемо подивитися підтримку браузера та чи іншої функціональності. Окей. Я б хотів, я говорив про бібліотеку, називається Modernizer. Багато з вас, я впевнений, не знає про неї. Це бібліотека, яка дозволяє просто перевірити підтримку в браузері тої чи іншої фічі.
Для прикладу, я відкрию цей приклад. Нам підключають, ми її, нам потрібно її підключити. В цьому прикладі я підключив jQuery UI і Modernizer бібліотеку. Ми просто на об'єкті ми можемо перевірити, наприклад, чи підтримується атрибут автофокус. Якщо, наприклад, він не підтримується, ми можемо сфокусувати, автоматично перевести фокус на цей елемент. І тут також я говорив про DateTime, атрибут на інпуті, який підтримується тільки в опері. Ми можемо замалювати, якщо, наприклад, в браузері він не підтримується, тут підключається jQuery UI Widget, який емулює поведінку цього input type. Буває досить зручно, якщо перейти на сайт. Можемо включити в цій бібліотеці ті чи інші фічі на сайті, які нам потрібно, просто ну, не завантажувати цілу бібліотеку з надлишком непотрібного коду. Тут ну, досить багато різних фіч. Наприклад, підтримка канвасу, кукі, SVG можна перевірити. Ну, тут досить багато, тут є документація, можна почитати. Вона дозволяє робити ну, досить багато. Різні також властивості CSS. Тут можна подивитися. Окей. Також в п'ятому HTML додавалась нова фіча drag and drop. Тобто ми можемо робити будь-який елемент як draggable і виконувати якісь дії з ними. Зараз я покажу приклад простий. Тобто, для прикладу, приносити елемент з одного, приносити якийсь імідж з одного елементу в інший. Якщо подивитись на джерело сторінки, щоб добитися цієї функціональності, нам просто на елемент потрібно додати атрибут draggable. І є ряд івентів. Наприклад, на DragStart ми підписані на івенти, ми можемо передавати. У нас є об'єкт DataTransfer, і тут є зручні методи, ми можемо передати, щоб якісь дані, щоб пізніше на іншому івенті витягнути той чи інший елемент. Я тут просто передаю ID-шку, і на drop івенті я просто з цього витягую цю пропорцію тексту з ID-шкою і просто в елемент переміщаю цей імідж. І слід сказати, що браузер сам тут потрібно відмінити стандартну поведінку браузеру, оскільки на over і drop. Щоб ця фіча працювала, оскільки браузери по дефолту не дозволяють мовити елементи з одного в інший. Тут в мене в презентації є описані івенти і коли вони фаєряються. І тобто, підписавшись на цей чи інший івент, ми можемо виконувати ту чи іншу поведінку.
Ще б я хотів розказати про HTML5 геолокацію. Це досить буває зручно, щоб визначити розташування юзера, витягнути певні координати, і пізніше, для прикладу, ми можемо перенести їх на Google Map або виконувати якісь інші дії. Кажу код. Можна подивитися зараз. Підтримку, чи браузер підтримує цю фічу? У нас просто в об'єкті навігатор geolocation об'єкт, можна перевірити, чи він присутній. Якщо він присутній, значить браузер підтримує цю фічу. І у нас є ряд методів, через які ми можемо витягнути, викликати і подивитись розташування юзера. Наприклад, це покажу. Прототипі можна побачити. У нас є три методи: get current position, watch position. Get current position він визначає широту, довготу і точність. Це є обов'язкові параметри, які повертаються у цьому методі. І watch position він використовується, якщо його викликати, нам також повертається якийсь об'єкт з координатами. І пізніше при переміщенні координати міняються. І це можна контролювати, передавши певні атрибути. GetCurrent position приймає callback функції для update і для якихось error, якщо які виникають. І тут можна передати додаткові параметри. Там, наприклад, height accuracy, він вказує по дефолту false. Передавши цей параметр, ми просто отримуємо більш точне розташування. Timeout, maximum age. Також досить проста фіча, і буває зручно, якщо нам потрібно десь витягнути координати і пізніше з ними працювати. Також в HTML 5 ми можемо, в нас додавались веб-воркери. Як відомо, JavaScript він виконується в одному потоці. WebWorker якщо подивитися, є функція конструктор. Створивши об'єкт цієї функції і передавши як параметр шлях до файла, ми можемо використовувати. Зараз я покажу. Щоб показати, нам потрібен сервер. Демонструвати. Наприклад, буває, якщо в нас є якийсь кусок коду,
і який виконуватиметься там дуже довго, і щоб, ну, як відомо, якщо ми клікнемо якийсь JavaScript, наприклад, ми можемо виконувати його в фоні, тобто в іншому потоці. Це дозволяє функціонал браузера виконувати якийсь кусок JavaScript іншого. Зараз я покажу. Як я говорив, у нас в браузері є функція конструктор. Секунду. Окей. У нас є кнопки Start, Stop, Show, Alert. Якщо, наприклад, ми клікаємо Start, в нас виконується JavaScript в іншому потоці. І тепер, наприклад, якщо ми показуємо Alert, продемонструвати, у нас counter, у нас виконання іншого JavaScript, воно продовжилось. Я покажу. Отже, у нас є кнопка, і щоб перевірити, наприклад, чи браузер підтримує виборкери, можна просто перевірити функцію, чи вона присутня, чи ні. І пізніше, щоб створити новий виборкер, нам потрібно ініціалізувати створення нового об'єкту. Передати в параметрах файл, в якому міститься код, який нам потрібно виконувати в фоні. І далі підписатись на івент цього створеного об'єкту і виконувати якусь дію. В даному випадку тут просто інкрементується в фоні, інкрементується каунтер і оновляється наш HTML. І щоб стартанути його, нам потрібно викликати на об'єкті worker метод postMessage. Сюди можна передати якісь параметри, якщо нам потрібно. Я покажу цей файл. Отже, коли ми ініціалізуємо worker, ми сюди параметр передаємо йому шлях до файлу, який буде виконувати якийсь певний функціонал, і не стопити потік нашого JavaScript. І пізніше, підписавшись на, отже, в тому файлі, як ми бачимо, підписуємося на подію message, де ми тут її викликаємо. І тут просто через set інтервал з інтервалом 500 мілісекунд ми просто інкрементуємо певний лічильник і просто відправляємо назад повідомлення з параметром певним. І тут ми його просто на подію onMessageLoading і оновляємо нашу HTML-ку. І як можна подивитись, якщо ми почнемо, якщо, наприклад, ми наш основний потік JavaScript зупинимо, тут не клікнувши, не закривши це вікно, наша сторінка заморожена. Клікнувши, ми побачимо, що там той, ну, що JavaScript він продовжував виконуватись. І також я б хотів розказати про нові фічі. Також додавався в HTML5 новий елемент Canvas, який дозволяє малювати JavaScript на люту. Я покажу, як це виглядає в коді.
наприклад. Отже, якщо подивитись на сорси, у нас є просто певний елемент, здолаємо якусь ID-шку, ширину, висоту. І пізніше через JavaScript, доступившись до нього, ми можемо малювати на ньому чи виконувати будь-які інші дії. Тут API в нього досить розширене і велике. Також використовується ряд бібліотек для роботи з канвасом. Я тут навів приклад лінку. Можна подивитись. Якщо розібрати цей приклад, у нас, я вже сказав, є елемент. Ми просто беремо його і доступаємося, беремо контекст. Цей контекст він вибирається, щоб ми доступилися до методів і щоб почали роботу з цим елементом. І далі, підписавшись на відповідні івенти, ми можемо виконувати ті чи інші дії. API тут досить великий. Якщо розбереш даний приклад, ми на клік виконуємо, викликаємо метод BegetPass. Цей метод, його потрібно викликати, щоб почати створити новий шлях. Далі ми ставимо курсор відповідні координати. І на mouseMoveEvent ми просто, якщо ми клікнули мишкою і рухаємо, ми викликаємо метода і передаючи відповідні координати з нашого івенту, ми переходимо до іншої лінії і малюємо цю лінію. Можна побачити. Щоб хотів розказати про фічу, яка додавалась в п'ятому HTML Application Cache, яка дозволяє браузеру кешувати якісь файли, зменшуючи тим самим нагрузку на сервер. Я покажу зараз, як це працює, і розберемо приклад. Так, для цього все відкриється в блокноті. Окей, щоб почати працювати з цим, нам потрібно додати новий атрибут маніфест з відповідним посиланням. І наш сервер обов'язково повинен повернути на цей запит файлик, в якому описується, що нам потрібно кешувати, що не кешувати. І з відповідним хедером content type, text, кеш, маніфест. Повернувши цей файл, ось він тут є, ми можемо контролювати, які сторінки потрібно кешувати, які сторінки не потрібно кешувати. І HTML файлик, якщо в ньому є вказаний цей атрибут, він автоматично ця сторінка буде кешуватись браузером. І слід сказати, що цей кеш є відокремлений від стандартного кеша браузера, і в різних браузерах
Він варіюється, розмір його інший. Ну, в середньому там від 5 мегабайт я дивився. Окей. Якщо ми зараз перейдемо. Розкажу. І цей файлик, наприклад, тут ми вказуємо, що нам потрібно кешувати стилі, офлайн HTML, це сторінка, і індекс HTML. І не потрібно кешувати онлайн HTML сторінку. Так, якщо ми перейдемо. Ось ми відкрили сторінку. Щоб перевірити, чи підтримується ця фіча браузером, ми можемо просто. Секунда. Перевірити об'єкт Application Cache на об'єкті Window. Якщо там, наприклад, якщо він там присутній, значить підтримується. В цьому випадку, щоб продемонструвати. Отже, в нас є ряд кнопок: Update, Show Status, Clear і тести. Покажу. І так, браузер, отримавши цей файлик, він буде розуміти, що нам потрібно кешувати і що не потрібно, як працювати з цією сторінкою. Зараз ми бачимо, що тут фейериться ряд івентів, що аплікація закешована, що почався, ми качаємо маніфест файлик і перевіряємо його. І ця сторінка залишиться закешованою, доки на сервері не поміняємо вмістима цього маніфест файлу. Ця сторінка залишиться закешованою, або поки користувач сам не очистить кеш. Очистити його можна за допомогою в Хромі. Тут можна подивитись. Тут є дані, що закешовано. Я тут ходив на інші сайти, і тут можна подивитись, тут також збереглися в кеші якісь повні сторінки. І щоб продемонструвати, наприклад, офлайн-тест, онлайн-тест. І, наприклад, якщо зараз зупинити сервер. І рефрешнути сторінку. Як бачимо, сторінка далі працює, оскільки вона є закешованою. Тобто, і ми можемо перевірити, наприклад, офлайн-тест. Він показує, що ця сторінка також мала бути закешована, вона збереглася в нашому кеші, тож вона може працювати без доступу до інтернету. А сторінка, яка, наприклад, онлайн-тест, вона не буде показуватися, оскільки ми в нашому файлі вказали, що ніколи не кешувати цю сторінку. І маніпулюючи даним файлом, також досить зручно кешувати якісь параметри. І працювати з даною фічею. Так. Здається, все. Ну і в мене все. Скажіть, може, в когось є питання?